З наближенням холодів актуальним знову ж таки постає питання теплопостачання. Якщо з опаленням соціально-гуманітарних закладів проблем немає, то подача тепла до одного з районів Сум наразі під питанням. Чому? Дивіться далі. З минулого тижня у соціально-гуманітарних закладах Сум опалення вмикають в індивідуальному порядку, виходячи з відповідності температури санітарним нормам у приміщеннях. Від керівників освітніх закладів заявок до Суми теплоенерго поки не надходило, а у деяких лікувальних закладах міста опалення вже ввімкнули. Міський голова Сум дав розпорядження, щоб у четвер зранку всі лікарні опалювались. А у будинках містян тепло вмикатимуть згідно з графіком. Однак є одна проблема. Котельня північного промвузла технічно до подачі тепла готова. Проте підприємство має заборгованість за комерційний газ, і через це тисячі сумських родин ризикують лишитись без тепла. НАК «Нафтогаз» не надав договорів, нікому ще інформації в облгазах немає щодо заключення договорів з 18 числа. Тому на сьогоднішній день, якщо Кабінет міністрів не прийме рішення по поводу ціни, договорів не буде. Облгази не зможуть пустити газ теплопостачальним організаціям. Міський голова Сум дав розпорядження заступнику особисто провести перемовини з представниками газотрейдерної організації. Про можливості домовленості, можливості запуску північного промвузла. Тому що ми то шляхи відповідні зараз робимо до цього. Ми повинні до цього бути готові. Ми повинні не повинні допустити, щоб в нашому місті в Копакському мікрорайоні не було теплоносія в будівлях, в домах мешканців. Якщо не буде ціни встановлені до 18 числа. З 18 числа буде вже комерційна ціна, і тоді буде масовий перегляд тарифів, і цю різницю на когось будуть покладено. Наразі питання ціни на газ для теплопостачальних організацій є загальнодержавним. Ми чекаємо сьогодні 18 числа і положення по всій державі щодо постачання і подачі, верніше, газу на всі теплостанції, які знаходяться по всій Україні. Марина Пільтяй, Олександр Олексієнко, новини СТ.